Ось такі вказівники стали з'являтися на будинках, спорудах та парканах в Ужгороді. Людям не варто хвилюватися, це спеціальний показчик пожежних гідрантів. Аби рятувальники у випадку пожежі могли не втрачати час на пошук джерела води. На ці таблички чітко вказано, ПГ, це є, означає пожежний гідрант. Тут ці графі, ми вказуємо діаметр трубопровода, тут ми пишемо букву К, це місце знаходження колодязь. Це риски, встановлюємо координати, написуємо координати, привішуємо на зручному місці цей показник і в случаю чого пожежної пожежі, чи не дай Бог заправки пожежної машини, пожежники бачать цю табличку і згідно цих координат точно вони знаходять місце установки колодця. Не піднімають добірущий колодязь, а лише піднімають єдиний, де вказаний пожежний гідрант. Та правда, що зекономить час? От подивіться ви, скільки то там люків є. Якщо почнуть піднімати всі люки, то прийде їм півгодини. Пожежа вже може і пройти. А правильно швидко, то знайти точно місце. Працівники водоканалу вже кілька днів встановлюють та відновлюють показчики джерел зовнішнього протипожежного водопостачання для оперативного доступу до системи пожежних гідрантів. За перші три дні почепили майже півсотні табличок. Найпріоритетнішим завданням для комунальних служб є збереження життя людей та функціонування об'єктів критичної інфраструктури міста Ужгорода. Саме тому працівники КП «Водоканал» міста Ужгорода спільно з працівниками Головного управління ДСНС України Закарпатської області проводять планову роботу щодо відновлення та встановлення нових пожежних гідрантів у місті, а також встановлення показчиків місця розташування цих пожежних гідрантів, що дає змогу оперативно реагувати на будь-які загрози, що можуть виникнути. На сьогоднішній день вже облаштовано 50 нових показчиків пожежних гідрантів. Також на сьогоднішній день вже відновлено 30 пожежних гідрантів самих і проводиться далі надалі планова робота щодо поновлення і встановлення нових. Загалом на балансі Ужгородського водоканалу майже 400 пожежних гідрантів міських водопровідних мереж. З них 64 наземні. Торік силами комунального підприємства замінили 37 гідрантів.